Слава Господу! Слава Богу! Проходьте, будь ласка, до залу. Браті і сестри, давайте ми ще раз їх привітаємо. Усіх, хто сьогодні приєдналися до церкви, усіх, хто стали членами церкви, радіємо разом з вами і щиро вас вітаємо. І ми звершимо коротку молитву за слово, яке перед нами. Господь, благослови сьогодні наші серця, щоб вони були відкритими до слухання слова, і щоб ми сьогодні могли прийняти і почути саме те, що ти хочеш в нас вкласти, посіяти, щоб це зерно зросло і принесло плід. Ми благословляємо Твоє святе ім'я на цьому місці. Амінь. Сідайте, будь ласка, браті і сестри. Я радий вітати усіх, хто сьогодні присутній в нашому залі. Слава Богу, радий бачити кожного. Радий вітати тих, хто дивляться нас онлайн. Можливо, хтось буде дивитися це служіння в записі. Хай Господь благословить кожного, де б ви сьогодні не переглядали це служіння. Або, можливо, якщо ви навіть будете дивитися пізніше, ми віримо, що Господь буде торкатися і вас. Сьогодні я маю честь і привілей поділитися Божим Словом і торкнутися такої, знаєте, не дуже простої теми, до якої я, відверто кажучи, боявся підступитися і виношував її в серці не один місяць, але врешті-решт все ж таки відважився. Місяць, який у нас завершується, місяць березень, називався в нашій церкві як, браті і сестри? І от вдумайтеся у фразу, яку я тільки що сказав. У нас завершується місяць любові. Таке враження, що любові більше не буде. От місяць був і все. Тоді, як насправді, як я люблю це повторювати, кажуть, що є любов з першого погляду, але я вірю в любов з кожного погляду. Я вірю в те, що це має бути стилем нашого життя. Ми живемо в непростий час. Ми живемо в час, коли ми чуємо тривожні новини, коли, на жаль, наші серця зболені звістками про передчасні смерті, коли ми співчуваємо тим, хто втрачають рідних і близьких, розділяємо біль утрати, співчуваємо жертвам цієї війни. І, можливо, навіть серед нас сьогодні є люди, які серйозно, дуже глибоко постраждали від цієї біди, цього горя, яке прийшло на нашу землю. І ви знаєте, коли ми говоримо про такі великі, масштабні події, які вражають нас, дуже легко, дуже просто за величиною подій, за величиною трагедій упустити одну річ, яка може виглядати не такою вагомою на загальному фоні. Коли ми говоримо про те, що гинуть люди і знищуються, стираються з обличчя землі цілі міста, коли ми читаємо новини кожного дня в телеграм-каналах, чи дивимося по телебаченню, чи в інтернеті, то десь зникають, так наче відходять на задній план ті речі, які про себе не кричать, про себе не заявляють, але тим не менше так само вмирають. І я сьогодні хотів би поговорити про непрості моменти, які шкодять нашим відносинам. Бо в той час, коли десь вмирають реальні живі люди, десь вмирає і любов, десь вмирають мрії, десь вмирає довіра, розірвана на шматки. І ось ці болючі речі, про які, відверто зізнаюся, повторюся ще раз, не дуже просто говорити, я хотів би, щоб ми сьогодні наважилися привідкрити і дозволити Богу відторкнутися нас. Торкнутися нас в тих сферах, де, можливо, ця смерть в відносинах, вона вже прокралася в нашу родину, чи в нашу сім'ю, чи, можливо, в чиюсь дружбу. І хоча я назвав цю тему таким трошки провокаційним заголовком, я назвав її так: «Не вбиваємо свої сім'ї, не вбиваємо свої сім'ї». Насправді, я хотів би, щоб ми могли дещо взяти із принципів не тільки для сім'ї. Тому що сім'я – це не тільки чоловік і дружина, зрештою. Десь комусь це знадобиться в стосунках чоловіка і дружини, а комусь у стосунках батьків і дітей. Або навпаки, дітей, батьків, бабусь, дідусів і внуків. Можливо, в стосунках в родині, між братами і сестрами. Можливо, дійсно, в стосунках просто з друзями. А можливо, це щось стане тим, що знадобиться молодим людям, які тільки зустрічаються, готуються до вступу в сім'ю. Так чи інакше, давайте поговоримо сьогодні про трьох ворогів, або, я б так сказав, трьох вбивць, які дуже часто непомітно, приховано руйнують наші відносини, шкодять нашим відносинам. І непомітно, не привертаючи великої уваги, можуть вбивати наші сім'ї. Перша проблема, яку сьогодні ми всі спостерігаємо, і ми бачимо, як це, на жаль, на превеликий жаль, негативно спливає на стосунки в родинах, в сім'ях. Хоч насправді ця проблема була завжди, і вона існувала завжди, просто зараз вона загострилася на фоні війни. Це віддаленість. Віддаленість. Знаєте, як в народі кажуть? Я думаю, знаєте. В народі кажуть: очі не бачать, серце не болить. Тобто відстань, вона має таку здатність
послаблювати певний вплив. Навіть мудрий Соломон від одного разу сказав, він каже, що краще сусід, який знаходиться поряд, ніж брат, який далеко. На відстані все трошки затирається. На відстані все стає не таким відчутним. Відстань, вона деякі моменти ослаблює, принижує їхню важливість, їхній вплив. Здається, на відстані, що все нормально, але насправді дуже часто відстань служить тому, що стосунки охолоджуються. Я думаю, ми пам'ятаємо цю історію, хто читає Біблію, яка відбувалася в домі царя Давида. Колись у царя Давида виник конфлікт з його сином. Ну, як конфлікт? Насправді, син зробив злочин, син зробив дурницю, сина звали Авесолом. Він вирішив розібратися там в одній сімейній драмі не так, як належало. Після цього втік, щоб від батька йому не дісталося, а потім вирішив повернутися. Ви знаєте, недавно прочитував цю історію і звернув увагу, що син повернувся, але Давид сказав, хай повернутися, повертається в місто, хай в Єрусалимі живе, но щоб перед мої очі він не появлявся. І пройшов потім тривалий час, коли Авесолом жив в тому самому місті, можливо, ходив на поклоніння до тієї самої скинії, можливо, він проходив тими самими вулицями, де проходив його батько, а вони не говорили між собою. І гіркота, образа, знаєте, якісь такі негативні речі в серці Авесолома зріли, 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 а він не міг їх виплеснути, він не міг їх проговорити, він не міг їх відкрити. І в кінці кінців закінчилося великим бунтом і великою трагедією, великою бідою. Знаєте, в такі моменти, коли люди віддалені між собою, це може бути буквально географічна віддаленість, це може бути віддаленість, хоча люди живуть в одному місті, але вони емоційно віддалені. Я вам скажу більше, це може бути віддаленість в межах однієї квартири, коли по хаті ходять двоє чужих людей, які кожен щось носить своє в серці. І це своє, воно поступово зростає, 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 накопичується. Це рано чи пізно може привести навіть до вибуху. І коли я почав про це розмірковувати, друзі, я отримав одне таке, знову ж таки, відкриття, або, скажімо так, таку картину, на яку я ніколи не звертав увагу. А от покажу вам зараз одне місце писання, яке я читав, ну, без перебільшення, думаю, не один, і не два, і не 10 разів, але ніколи не звертав увагу на те, як же ж така ситуація трапилася. Покажіть, будь ласка, на екрані місце і Слово Божого із книги «Вихід», здається, з 18 розділу. Написано там так. Мідіанський жрець Їтро, ті, хто читають російський переклад, нам звичніше слово «Іофор», або хто читав раніше, але в українському перекладі звучить «Їтро», мідіанський жрець Їтро, тесть Мойсея, довідався про все, що зробив Бог для Мойсея та для свого народу Ізраїлю, і як Господь вивів Ізраїль з Єгипту, тому Їтро, тесть Мойсея, взяв Ціпору, Мойсеєву дружину, після того, як той її відіслав, та обох її синів, ім'я першого було Гершом, оскільки Мойсей тоді сказав, приходцем був я в чужій землі, а ім'я другого Еліезер, мовляв, Бог мого батька, моя допомога, він врятував мене від меча фараона, тож прийшов Їтро, тесть Мойсея, і його сини, і його дружина до Мойсея в пустелю, туди, де він стояв табором біля Божої гори. Знаєте, я ніколи не звертав увагу, що тоді, коли Мойсей виводив народ з Єгипту, його сім'ї не було поруч із ним. Я не звертав на це увагу. І от недавно я перечитую книгу «Вихід» і бачу, що потім тільки тесть приводить його жінку і приводить його дітей до нього. Ви знаєте, стоїть питання, а куди вони зникли? Бо в 4 розділі книги «Вихід», коли Бог послав Мойсея, явився йому біля тернового палаючого куща, і послав Мойсея в Єгипет, ми бачимо, що Мойсей іде в Єгипет разом з жінкою і з двома синами. Там по дорозі трапляється одна непроста історія, вона забере забагато часу, щоб її тлумачити, але там трапляється по дорозі одна пригода, коли старшому синові в сім'ї Мойсея загрожує смерть. І, скоріше за все, біблеїсти, теологи, вони вважають, що, скоріше за все, саме тоді Мойсей розуміє, що місія, яка покладена перед ним, вона буде занадто важкою, занадто небезпечною, і краще відправити жінку і дітей назад. І відправляє їх назад до тестя. Ви знаєте, бажання відправити їх, щоб вони побули на відстані, абсолютно природне. І, знову ж таки, я тут дуже обережний, хоча хотів би бути максимально делікатним, наскільки це можливо, бо я розумію, що в нас сьогодні тут в залі, і тим більше нас дивляться онлайн люди, чиї сім'ї сьогодні розділені через війну. Але якщо ми дивимося в цю біблійну історію, то ми просто спостерігаємо реальні речі. Ми бачимо, що Мойсей в Єгипті робить свою справу, але його дружина і його діти не поруч із ним. Мойсей входить до фараона, потім повертається в пусту хату.
Мойсея є брат Аарон, але в Аарона свої діти, своя сім'я. В нього є сестра Маріам, але поруч із ним немає його дружини, його дітей. Потім стаються кари єгипетські. Через Мойсея відбуваються величезні чудеса, але його діти цього не бачать. Потім приходить момент Пасхи, і всі сім'ї збираються разом, і голова сімейства заколає агнця і помазує косяки дверей. І вони сім'єю приймають пасхальну вечерю. Я думаю, Мойсей приймав її на самоті. Не було поруч родини, не було поруч сім'ї, з якими він міг це зробити. Я не знаю, що переживав тоді Мойсей, але далі він виводить народ, і вони проходять через Червоне море. Одне з найбільших чудес в історії людства. Море розступається навпіл, і народ проходить через море. Весь народ. Але діти Мойсея цього теж не бачать. І тільки потім в пустелі, після того, як зійшла перша мана, після того, як пішла перша вода зі скелі, після того, як Бог проявив всі ці чудеса, тесть його Їтро приводить до нього жінку і дітей. Але в мене питання, скільки вони пропустили? І скільки всього вони не побачили? І скільки різного досвіду сталося за цей час? І я скажу вам відверто, я думаю, що Мойсей і його жінка за цей час стали абсолютно різними людьми. Вони настільки пережили різноманітний досвід на відстані, на віддаленості, що я не знаю, як вони потім будували діалог. Я не знаю, наскільки легко їм було це вибудовувати. Я зізнаюся, моя дружина з моїми дітьми на початку війни, з 25 лютого по 17 квітня, вони перебували не зі мною. Я буду з вами чесний, коли вони повернулися додому, перший тиждень вони мене дуже дратували. Я за ними скучав, всім серцем скучав. Я дуже хотів, щоб вони повернулися. Я спеціально не відправляв їх надто далеко, щоб за цей час я мав можливість, скільки це буде можливо, із Києва до них виїжджати і хоча б там раз в два тижні їх бачити, їх навідувати. Но коли вони повернулися додому, я за два місяці привик жити один. Ви знаєте, я вже знав, що у мене де стоїть і що де валяється. Я не знаю, як у вашій сім'ї, у нашій сім'ї. У мене все валяється на своїх місцях. А потім приходить жінка і все акуратно складає, незрозуміло куди. Я весь час питаю, де це? Воно у мене валялося тут. Моя сім'я повернулася, друзі. Я буду чесний. Я відчув, що всього два місяці. А я вже пристосувався, я вже адаптувався бути один. Я знову ж таки хочу бути дуже обережним і дуже делікатним в цій темі. Але коли на сьогоднішній день діти ростуть, не бачачи батьків, бо мами з дітьми десь за кордоном, батьки тут. Друзі, це біль. Я розумію, що часом це вимушено, і ви можете навести мені десятки аргументів, чому це так, чому таке рішення прийнято. Я поважаю ваш вибір, абсолютно. Але це не можна назвати нормою. Це не можна назвати нормою, коли чоловік не бачить дружину. Це не можна назвати нормою. Біблія все ж таки говорить нам прямо. Дружина хай не залишає свого чоловіка. Прямо сказано. І тому, навіть якщо ви сьогодні опинилися в цій ситуації, як мінімум починайте рухатися в тому напрямку, щоб сім'я воз'єдналася. І я вам скажу, друзі, і це буде непросто. Якщо мене за два місяці почали мої рідні трошки дратувати, то я можу уявити, що буде потім. Але все одно починайте рух в цю сторону. Розкажу ще один приклад. Можливо, він здасться не дуже, я не знаю, зрозумілим або не дуже коректним, але це реальна історія. Коли почалася війна в березні місяці минулого року, мені позвонили, верніше написали в інтернеті через месенджери служителі з різних країн. Особисто в мене була можливість відправити мою дружину з дітьми. Я порахував, от недавно сів, порахував. Були можливості відправити на вибір в 5 країн світу. В різні місця, де їх би чекали, де їх би прийняли. Знаєте, одна із країн була Бразилія. І пастор із Бразилії, пастор великої церкви, хорошої церкви. До речі, це ще одне болюче питання, в яких церквах зараз ростуть наші діти, і в якому церковному оточенні, і чи там церкви взагалі є. Знову ж таки, дуже чутливе питання, я не хочу сильно в це торкатися. Але церква, про яку я говорю зараз, це прекрасна церква. 23 тисячі членів, величезна, ростуща, благословена, прекрасна громада. І пастор запропонував, ми готові приймати 100 сімей з України. Ну як сімей? Половинки розділених. Але відправляй. Просто відправляйте. Ми все оплатимо. Ми оплатимо білети. Ми будемо про них турбуватися. Ми беремо на себе відповідальність мінімум на рік. Тобто зараз, от березні, був би якраз рік. Ви знаєте, я написав йому, я взяв на себе таку сміливість, я написав йому як пастор. Я кажу, ти знаєш, я не наважуся на рік
взяти на себе відповідальність і розділити сім'ї на рік. Одне діло, коли вони навіть десь там в Польщі, чи там, не знаю, в Словаччині, чи в Чехії, чи навіть в Німеччині, і десь там раз в якийсь період у Львові на нейтральній території влаштують собі побачення. А ви уявіть собі з Бразилії, де много диких обезьян. Уявіть собі, де Бразилія, де ми. Я скажу вам чесно, цей пастор не до кінця мене зрозумів. Я думаю, він навіть трохи на мене обідався. Він благословений, прекрасний служитель. Але я відчув холодок з того боку. Бо знайшлися церкви в Україні, які відправили туди сім'ї. І вони прийняли доволі чимало людей, які туди переїхали. В основному мами з дітьми. Мами, бабусі, з внуками. Через декілька місяців, буквально літом, ми з цим пастором побачилися. Він підійшов до мене, обняв мене і каже, який же ж ти молодець, що ти не відправив до нас своїх людей. Я йому кажу, вибач мене, я розумію, що ти міг на мене образитися. Я розумію, що це могло стати для тебе, ну, наче я пропоную допомогу, а ви кажете, спасіба, не надо. Ну, я розумію, що це так могло виглядати. Але поясни тепер, чого ти поміняв свою точку зору? Він каже, 3 місяці ця сім'я зараз в нас. Кожен день це потоки сліз. Це потоки сліз. І каже, я вже жду не дожду, коли той рік, на який ми їх взяли, закінчиться, і ми їх відправимо назад. Каже, я розумію, що ми добре зробили, що ми їм запропонували. Але коли вони настільки на таку величезну відстань розділені, це просто переживання, біль, і немає навіть не зрозуміло, як можна цим людям розрадити, як можна їх підтримати, як їм можна допомогти. Знаєте, я недавно отримав одну таку, таке якби, не те, щоб відкриття, але просто одне таке розуміння. В посланні до євреїв, в 6 розділі, апостол Павло, ми так думаємо, він є автором послання, він описує декілька напрямків вчення, які є основоположними для церкви. От ради цікавості, колись я не буду показувати, погортайте. Початок 6 розділу євреїв. Там написано основоположні вчення для церкви. Він перераховує вчення про покаяння, він перераховує вчення про віру, про хрещення, про покладання рук, про воскресіння з мертвих і про суд. Я оце недавно думав, буквально кілька місяців тому, думаю, ну, все мені зрозуміло. Покаяння – це дуже важливо. Хрещення – основа віри – дуже важливо. Саме поняття віри – дуже важливо. Вічне життя, воскресіння – дуже важливо. Суд – дуже важливо. Як в цю шестірку, як в цей список попало покладення рук? Чому це настільки важливо? Чому це настільки суттєво? І знаєте, друзі, коли я почав про це розмірковувати, я думаю, Господи, покладення рук. Ну, добре, під час молитви за зцілення ми покладаємо руки. Коли служителів благословляємо, покладаємо руки. Коли вінчаємо, покладаємо руки. І раптом до мене дійшло. Я не буду стверджувати, що це абсолютно істинне відкриття. Це просто моє таке враження. Знаєте, в чому цінність покладення рук? Руки не можна покласти на відстані. От я навіть стою зараз за кафедрою, а ви в залі. Мені, щоб покласти на вас руки, треба підійти. По суті, це вчення про відносини. Це вчення про близькість. Це вчення про подолання відстані. Ми маємо бути поруч. Для того, щоб була відчутна підтримка. Для того, щоб була відчутна єдність. Я хотів би попросити. Може, ваші батьки вже старші. Відвідуйте батьків. Я розумію і чесно скажу вам, для мене це не завжди просто дається. Не в питанні навіть батьків, просто в спілкуванні з старшими людьми. Старшими людьми не завжди буває нам, молодшим, легко спілкуватися. І я інколи думаю, Господи, це ж колись і мої діти будуть дивитися на мене і думати, про що з ним поговорити. От що він зрозуміє з того, що я можу йому розказати? Але скажу вам відверто, а вони потребують цієї близькості. Можливо, час від часу потрібно збиратися родиною, ширшим колом, з братами, сестрами. Можливо, нам потрібно більше зустрічатися з друзями. А можливо, ми фізично близькі, ми територіально близькі, але у нас не вистачає близькості душевної. Як я вже сказав, можна жити в одній хаті і бути абсолютно чужими людьми. Сядьте поговоріть, попийте чаю, прогуляйтеся. Не дозвольте ось цьому холодку укорінитися і виникнути між вами. Віддаленість – це ворог номер один. Але ми рухаємося далі, і ворог номер два – це неправильні уявлення. Ви знаєте, неправильне уявлення, коли я підійшов до цієї теми,
Я спочатку думав написати цілий перелік неправильних уявлень і так швиденько по ним пробігтися. Бо неправильні уявлення, які залазять в голову людини, я, вибачте, так відійду від святої кафедри, називаються синдромом їжачка. Знаєте, такий є дитячий жарт, що їжачок сидить на паньку і такий: «Я самий сильний, я самий сильний, я самий сильний». Повз нього іде ведмідь, такий гуп його ногою, їжак полетів в кущі. Вилазить, каже: «Я все одно самий сильний, просто дуже легкий». От заб'є собі людина щось в голову, воно десь туди залізе, і оцей синдром їжачка. І ти думаєш, ну як людину розхитати, як її вибити із того, що вона сама собі в голову забила. Тому я не можу зупинитися сьогодні на багатьох питаннях, я не можу зупинитися сьогодні на цілому спектрі питань, але хочу розбити як мінімум одне заблудження, яке тривалий час мене непокоїть, коли я з ним зустрічаюся. Давайте я попробую його озвучити, ви послухаєте і зорієнтуєтеся. Може, хтось впізнає в цьому себе, а може, хтось впізнає свого ближнього. Тільки якщо ви впізнаєте свого ближнього, в цей момент не дивіться на нього так пильно. Заблудження полягає в тому, що будь-яка жінка створена Богом нижчою за будь-якого чоловіка. Тобто вона наче людина, але якщо так по-чесному, то така трохи, як би так сказати, другого сорту. Вслух це можна не говорити, але деякі люди так думають і так ставляться. Оскільки Біблія каже, що чоловік сім'ї, то деякі люди думають, що чоловік, відповідно, може просто вимагати від жінки абсолютної безумовної покори, тобто, по суті, бути диктатором. Бо Біблія сказала, що він глава. Ну, а у жінки права голосу немає взагалі. Її роль тільки погоджуватися і терпіти, як там, мовчи, жінщина, твоє місце на кухні, біля плити і так далі, і тому подібне. Я розумію, що в частині із наших сімей проблеми з точністю до навпаки. З точністю до навпаки. Наприклад, в сім'ї моїх батьків, які одружувалися, будучи невіруючими, була проблема абсолютно зворотня. Коли мама прийшла до Бога, вони вже прожили на той час 10 років чи 11 років в подружньому житті, і моя мама прочитала в Біблії, що чоловік має бути главою, вона прийшла до тата. Це з їхніх слів я переказую, тому... реальна історія. Вона каже: я прийшла до тата і кажу: слухай, Володя, тут в Біблії написано, що не я маю все тягнути на собі, а ти маєш бути головою. На що мій тато каже: Наташа, в яку хочеш секту ходи, тільки свої проблеми на мене не перекладай. Тому в деяких сім'ях ситуація з точністю до навпаки. Але в деяких, навіть дуже хороших сім'ях, виникає питання. І от недавно я спілкувався з одним своїм товаришем, з одним пастором, і він якось так мені душевно так в серцях поділився. Він каже: ти знаєш, я оце читаю Біблію і все правильно бачу в Біблії. Чоловік – глава, дружина його помічниця. Ну, каже, в нас якось, от я пастор, а в нас якось з жінкою, ну не виходить так. Я кажу: а що ти взяв, що не виходить? Каже: ну не виходить на це біблійна модель. Каже: все одно, хочеш, не хочеш, приходиться з нею радитися. Я кажу: чекай, так це у вас не біблійна модель не виходить? Це ти просто про біблійну модель неправильно собі уявляєш. Біблійна модель не в тому, що от я описав декілька хвилин назад. Чоловік – диктатор, рішення приймається одноосібно, жінка віддає честь і несе роль такого, як би це так коректно сказати, пастор Пилип колись казав, прально-спально-кухонно-обслуговуючого комбайну. Ну, така собі рабиня Ізаура. А чоловік – плантатор на цій фазенді, чи як воно там називалося. Друзі, давайте по порядку. Я попробую зараз швиденько розбити це уявлення і цей міф про те, що Біблія принижує роль жінки. Бо насправді це з точністю до навпаки. Я хотів би, щоб ми могли усвоїти. Біблія не просто не принижує роль жінки. Біблія, порівняні навіть з тим часом, коли ці слова були написані, вона незмірно піднімає роль і статус, і повагу до жінки в порівнянні з тим, що було на той час, я скажу, і навіть в порівнянні з тим, як це сьогодні. Біблія не принижує жінок. Жінок принижує не Біблія. Вибачте, будь ласка. Жінок принижують нерозумні чоловіки. І я люблю це повторювати, що чоловік-цар не там, де жінка-рабиня, а чоловік-цар там, де жінка хто? Цариця. І так жінки в основному сказали: цариця, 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 цариця. Нормально, нормально. Окей. Дивіться, вертаємося коротенько, швиденько пробіжуся по цьому.
Вертаємося до моменту творення. Бог дійсно творить Адама першим. Бог дійсно дає йому право на управління Едемським садом, право називати творіння і так далі. І потім Бог каже Адаму, я сотворю тобі помічника відповідного для тебе. І в наше, знову ж таки, вибачте, таке радянське або пострадянське мислення, поняття помічник вкладається так. Значить, Адам буде директор, а Єва помічник. Ну так, директор і зам. І ми так собі це уявляємо. Тоді, як насправді, єврейською мовою слово помічник означає буквально, звучить воно як езер, і воно буквально означає той, без кого не справишся. 21 раз це слово вживається в Старому Заповіті. І 17 разів воно вживається стосовно самого Бога. Тепер в мене питання, коли ми кажемо «Господь мій помічник», хто там директор? Рухаємося далі. Коли приходить гріх, і він все перевертає, і гріх вторгається, Адам і Єва згрішають, і гріх вторгається в їхню сім'ю, гріх вторгається в Всесвіт, ми чуємо, що Бог дійсно каже, що тепер бажання жінки буде до чоловіка, а чоловік буде над нею панувати. Що можна, навіть покажіть це на екрані. Дивіться, що написано. «Вельми помножу страждання твої і болі вагітності твоєї. У муках будеш народжувати дітей, і до твого чоловіка твоє пожадання, але він пануватиме над тобою». І тоді, здається, все правильно. Ну, тут же написано, що чоловік має панувати над жінкою. Слухайте, друзі. Але там вище написано, що так само, як наслідком гріхопадіння, стане те, що земля буде родити бур'яни. Жінка буде народжувати дітей в муках. У мене питання. Так бур'яни, які стали наслідком гріхопадіння, це норма чи не норма? Хто прополює городи хоч раз в житті? Хтось полив городи? А на що ви його полите? То ж Бог сказав, що будуть бур'яни. Не політь городи. Далі. Жінки народжують в муках, але сьогодні є можливість знеболити. Зробити, наприклад, епідуральну анестезію, і деякі жінки народжують взагалі без мук. То що, виходить, вони Біблію порушують? Бог сказав в муках, рожай в муках. Яке знеболююче. З одного боку, виглядає так, наче це Бог сказав, що чоловік буде панувати над жінкою. А нічого, що це частина прокляття, а не частина благословення. Тріщить в голові. Чую, вже тріщить, вже предохранителі підгорають. Нормально, зараз рухаємося далі. По суті, дійсно, в результаті гріхопадіння жінка опинилася в пригнобленому становищі. Але Бог ніколи не називав це нормою. Це стало наслідком гріхопадіння. В Едемі при сотворенні так не було. Вони були взаємодії, і вони, при тому, що чоловік був головою, а дружина помічницею, там панувала не один над одним було панування, а там панувала любов і взаємна повага. Однак гріхопадіння призвело до того, що коли приходить вже Христос на землю, то євреї на той час так кажуть, вони моляться, дякую тобі, Господи, що я не язичник, не свиня і не жінка. В Римській імперії ситуація була не набагато краще. В римському розумінні на той час, в так званому «пакс романа», ми сьогодні маємо проблему з руським міром, а тоді був римський мір. Вони куди приходили, завойовували, приносили свою ідеологію. Так от оце «пакс романа», римський мир так званий, римський світ, він пропагував, що жінка є власністю чоловіка. Того в римських сім'ях жінка не розглядалася навіть, як, по суті, як помічниця. Вона розглядалася просто як та, хто має народити дітей і займатися домом. Взагалі не було ідеї, що жінку можна любити. Для любові були повії. Ну, для якої любові, ви розумієте, для розпусти. А щоб до жінки можна було відчувати якусь ніжність, якусь лагідність, про це взагалі мова не стояла. І от приходить Христос. Дивіться, що робить Христос. Христос народжується від кого? Від жінки. І чоловік тут ні при чому. Далі. Христос бере собі в учні. На рівні з чоловіками за ним ходять хто? Жінки. І так, звісно, в тому суспільстві патріархальному 12 апостолів там були виключно чоловіки. Но сам факт, що за равеном ходили жінки, це була революція на той час. Равени не брали жінок в учні. Їм не можна було сидіти на одному рівні. Це вже була революція. Далі. Ми бачимо, що Христос після воскресіння першою являється кому? Марії, жінці. І робить її першою благовісницею, каже, піди і скажи моїм учням. В день П'ятидесятниці Дух Святий сходить одночасно і на чоловіків, і на жінок. Не спочатку на чоловіків, а так, подождіть тут. Я з серйозними людьми спочатку попрацюю, а потім вже до вас черга дійде. І на чоловіків, і на жінок. І апостол Петро в день П'ятидесятниці каже, коли зійде Дух Святий, то будуть пророкувати і сини, і дочки ваші.
Далі йдуть послання. І коли ми чесно, відверто дивимося на послання, то ми бачимо, що, знову ж таки, підхід революційний. Як я сказав, в римській сім'ї жінка вважалася власністю чоловіка, і він був повністю вільний задовільняти свої інтимні потреби, де хотів і як хотів, це вважалося нормою. Апостол Павло пише і каже, тепер, каже, жінка не владна над своїм тілом, але чоловік. А потім додає те, від чого в Коринфян вибухнув мозок. Він додає, і чоловік не власний над своїм тілом, але власна над його тілом жінка. Нічого собі, це з якої радості? Знаєте, це зараз звучить так, що пилісос власний над моїм тілом. З якої радості? Це предмет, яким я користуюся. На той час це звучало як абсолютно революційна ідея. Апостол Павло пише про те, що чоловіки мають любити своїх жінок, а жінки коритися своїм чоловікам. І сьогодні деякі такі прихильники феміністичних ідей, вони читаються і кажуть, ну от бачите, Біблія жінку пригноблює, бо каже, що жінка має чоловіку коритися. Послухайте, сам факт, що апостол Павло окремо від чоловіків звернувся до жінок, вже був революцією. Сам факт, що він просто їх згадав і окремо до них звернувся. Більше того, якщо ви будете читати Єфесянам, ви побачите, він звернувся до них в першу чергу, а тільки потім до чоловіків. Це зараз ми це читаємо з висоти 21 століття, воно для нас так виглядає. Але в першому столітті, я думаю, що Єфесяни, коли це читали, вони хотіли б сказати, апостол Павло, ти нічого не перепутав? Для чого ти в цей список взагалі жінок додавав? Нащо взагалі до них окремо звертатися і тим більше поставити їх перш, ніж чоловіків? Куди це годиться? І от коли це все бачиш з висоти такої, знаєте, історичної, культурної частини, ти розумієш, Біблія не просто не принижує жінок. Навіть у той час це був підйом їхнього статусу, їхнього авторитету і ставлення до них. Ну і моє улюблене. 1 Петра, покажіть, будь ласка, 1 Петра. Так само, чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою. Хто знає, як поводячись з тендітною вазою в російському перекладі? Хтось читав? Як з наймощнішим сосудом. Казав колись один брат, як з наймощнішим сосудом. Кажу, ні, неправильно. Не з наймощнішим, а з наймощнішим. Український гарно, правда, український гарно звучить? Немов з тендітною вазою, сповненою жіночності. Далі. Виявляючи їм шану, як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Дивіться, що Біблія робить далі. Вона каже, мало того, що жінка, вона, ти маєш до неї ставитись, як до тендітної вази. Вона ж і співспадкоємниця благодатного життя. Тобто вона в Бозі має точно такі самі права, як ти. На небо, на покликання, на служіння Богу, на те, щоб здійснити, реалізувати свої дари і таланти. Вона співспадкоємиця. Я для неї, каже Бог, точно такий самий батько, як і для тебе. І якщо ти нехороший чоловік, хотів гірше сказати, але не буду, ти придумаєш собі, тобі в голову закрадеться ідея обідати, принизити чи образити мою дочку, то після цього не думай, що я буду слухати твої молитви. От по-простому перекладаю те, що тут сказано. Я не уявляю собі, щоб в кімнаті зі мною знаходився мій тесть, уже покійний, але щоб, наприклад, він був живий, і він знаходився в моїй кімнаті, і я при батькові образив його дочку. Я почав говорити про його дочку, щось погане, або я не кажу, навіть обізвав. Навіть, я не кажу, не доведи Боже, навіть там, як дехто собі може уявити, руку підняв. Ні. Просто принизив, просто поставився нешанобливо. При батькові ніколи. Так от послухайте, Небесний Отець, він завжди присутній при всіх наших сімейних розмовах. Фізичні батьки не завжди, Небесний Отець завжди. Якщо я тут же образив свою дружину, після цього приходжу до її батька і кажу, тату, знаєте, там треба, щоб ви мені помогли, там, позичте мені гроші, там, чи ще щось. То він скаже, синок, ти що? Іди, ну, поговори спочатку з нею. Помирися з нею. Ти не можеш отут нашкодити, а от потім приходити до мене, наче нічого не бувало. Будуть перешкоди в молитвах. Буде проблема в цій сфері. І, звісно, тут може виникнути питання. Окей, так, але головування в сім'ї, воно все ж таки є? Є. І в 1 Коринфянам, в 11 розділі, апостол Павло каже, Христос є головою для кожного чоловіка. І так ще раз. Хто голова для кожного чоловіка? Христос. Для жінки голова чоловік, а для голова Христа – Бог. Я хочу закінчити цю частину дуже простим, але глибоким відкриттям. Послухайте. І чоловік, якщо можна, покажіть це на екрані, Бог – Отець, Христос – чоловік – жінка. І чоловік, і жінка в нормальній біблійній сім'ї мають брати приклад з Ісуса Христа. Тільки жінка має брати приклад з Ісуса Христа в тому,
як Христос покорив себе Отцеві. Бо Христос добровільно покорив себе Отцеві. Пам'ятаєте, Він пішов по волі Отця на землю, Бог полюбив світ, що послав Сина, і Син не воспротивився, Він пішов. В Гефсиманії Христос молився, Він сказав, не моя воля, а твоя, хай буде. Христос смирив себе до смерті і смерті хресної. Отець його не заставляв. Він добровільно цього захотів. І тому жінка, яка знає Бога, знає Христа, вона добровільна. Не того, що її чоловік заставив. Послухайте, браття, ну давайте не будемо обманювати себе. Ми все одно жінку не заставимо ніколи. Вона ззовні може зламатися, але всередині отой, як той хлопчик, що ганяв по церкві, ганяв, мама його взяла, посадила, говорю, сюди. Він каже, мама, я то сижу, ну якби ти знала, як я всередині бігаю. Вона всередині все одно буде несокрушима. І потім воно все одно десь вилізе. Або вона добровільно почне тебе поважати і к тобі коритися. Або ти не примусиш. І от мудра жінка, вона дивиться на Христа, як Христос покорив себе Богові Отцю, своєму главі. І каже, і я так само буду покоряти себе своєму главі чоловікові. Мудрий чоловік, він вшановує Христа як свого голову. І після цього він каже, і так як Христос любить мене, так я буду любити свою дружину. Не так, як вона заслужила, не так, як вона себе веде, не так, як вона, можливо, десь виглядає в моїх очах сьогодні, а так, як мене полюбив Христос. Я ніколи не забуду, друзі, я колись їхав в машині, і зі мною їхали старші дядьки. Мені було 20 років. Ми якраз почали з Діною зустрічатися. І я отримав ось це розуміння, що я маю любити дружину, як Христос церкву. А що це означає? Написано, віддав за неї самого себе. Я їду в машині, а їдуть старші дядьки, і вони кажуть, от в того в сім'ї така ситуація, в того в сім'ї така ситуація. І все зводиться до того, не можна дати жінці залізти собі на голову. Вся розмова зводиться до того. А я сижу, я пацан, а вони досвідчені. І я такий думаю, ну, вроді правильно все говорять. А з другого боку, в мене в серці слово посіяне. Чоловіки не мають, так сказати, постійно утверждати свою владу, грюкати кулаком по столу, чи, не знаю, доказувати, що ти голова. Я вам чесно скажу, моя голова ні разу мені не доказувала, що вона голова. Вона просто працює і все. І я про неї згадую, до речі, тільки тоді, коли вона болить. Якщо не болить, то нормально собі. Тобто в нормі чоловік не має утверджувати свою владу ні криком, ні насильством, ні якимись доказами. Він має просто визнавати свого голову і бути люблячим до своєї сім'ї. І тоді авторитет приходить в духовному світі. Він приходить не в результаті того, що ти цього добивався, а просто тому, що спрацьовує духовні закони. Я їду і слухаю цих дядьків і думаю, Господи, проясни мені цю ситуацію. Бо вроді Біблія говорить правильно. Ну і дядьки брехати не будуть, знаєте. Каже, по першому каналу в Росії брехати не будуть. Я думаю, ну як, де його знайти? І знаєте, що мені Бог сказав? Я запам'ятав це з того часу. Це вже в цьому році буде 18 років подружнього життя. Я пам'ятав це з того часу. Я кажу Господу, Боже, а як я її буду просто любити, як Христос церкву, а вона мені на голову вилізе? А Бог мені каже, не вилізе. Бо якщо ти будеш її любити, як Христос церкву, то місце на твоїй головою вже буде зайнято. Там буде сам Христос. І знаєте, мені легше стало. Я думаю, воюйте, дядьки, далі. А я буду виконувати Боже Слово і старатися, як зможу. Ну і останнє по цьому. А як все-таки приймати рішення? Як все-таки ухвалювати рішення? Я не буду тут довго пояснювати. Я прочитаю. Я знайшов недавно, читаючи одну книгу відомого проповідника Тімоті Келлера, як він дає поради з цього приводу. Я просто прочитаю, бо я так коротко і влучно не скажу. Називається так. Ухвалення рішень та обумовлення ролей. Перше. У Божому плані влада чоловіка, як і влада Христа над нами, ніколи не використовується для задоволення власних інтересів. В Римлянам 15:2-3 сказано, кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування, адже і Христос не догоджав собі. Друге, дружина не просто виконавець, але найдовіреніший друг і порадник, тому вона може вносити в обговорення сімейних питань увесь потенціал своєї мудрості та розуміння. А далі чоловік, як мудрий керівник, вирішує, коли треба обрати власну точку зору, а коли надати перевагу точці зору жінки. Третє. Дружина не зобов'язана безумовно слухатися чоловіка, бо взагалі жодна людина не повинна безумовно коритися іншій.
В Діях 5.9 сказано, потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Четверте. Чоловік бере на себе роль лідера саме для того, щоб служити дружині і родині. Тому є сенс іти наперекір волі дружини тільки в тому разі, коли рішення, яке вона відстоює, буде згубне для неї самої чи для всієї сім'ї. А що, коли сторони ніяк не можуть домовитися, а рішення все одно треба ухвалювати? В нормі, те, що я прочитав, якщо звести коротко, зводиться до простого. Чи підуть двоє разом, якщо не домовляться? Треба домовлятися. Ну питання, а що, коли сторони не можуть домовитися, а рішення все одно треба приймати? Тоді хтось повинен сказати останнє слово і цим самим узяти на себе більшу відповідальність. В таких випадках рішення за чоловіком. А дружина бере приклад з Христа і добровільно скоряється, кажучи, не моя воля, а твоя хай буде. Чому жінкам призначено саме таку роль? Відповідь на це питання в іншому питанні. А чому Христос упокорився перед Отцем, а не навпаки? Ми не знаємо. Але однозначно, це був вияв Христової величі, а не його нерішучості. І в цьому жінки покликані наслідувати Христа. Якщо ви згодні, сестри, скажіть амінь. Майже так само дружно, як про цариць. Майже так само дружно. І третє і останнє, ми рухаємося до молитви. Третя загроза або третій ворог, який може виникнути у наших відносинах, це небажання боротися. Небажання боротися. І тут я не маю на увазі небажання боротися один проти одного. Ні, тут у вас бажання часто аж з надлишком. Я кажу про небажання спільно боротися за свою сім'ю. Небажання докласти максимуму зусиль в тому, що залежить від мене. В Римлянах 12.8, що можна, покажіть, будь ласка, на екрані, це відомий текст сказано. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Стосунки – це дорога з двостороннім рухом. Є речі, які від нас не залежать, але є речі, які від нас залежать. Недавно один мій знайомий пастор розказував, що жінка прийшла до нього і каже, пастор, я хочу розвестися своїм чоловіком. А він каже, чекай, як розвестися? Ти що? А вона переконувала, біблійних причин для розлучення не було, а вона переконувала, що чоловік такий-сякий, жити з ним нестерпно, неможливо. Він каже, добре, але якщо ти хочеш дійсно зробити йому боляче, ти ж хочеш йому отомстити? Да, хочу. Каже, моя пасторська порада. Зроби так, щоб йому було по-справжньому боляче, щоб ти йому насолила вже до краю. Наступні 3 місяці, перш ніж ти подасиш на розлучення, постарайся бути для нього максимально прекрасною дружиною, яку тільки можна уявити. Щоб він відчув всю насолоду сімейного життя, а потім візьми і розведися з ним, і хай запам'ятає, кого потеряв. Окей, щоб допекти, створи такий контраст із ним. Я кажу, о, слухайте, це класна ідея, я йому відомщу. І наступних 3 місяці вона докладала зусиль, щоб бути максимально хорошою дружиною, яку тільки можна собі уявити. Пройшло 3 місяці, вона знову до пастора не приходить. Він каже, дзвоню до неї. Я кажу, сестричка, що там із нашим розводом? А вона говорить, пастор, який розвод? Я вже забула, ти що? У нас другий медовий місяць з чоловіком. Ми, кажемо, в юні сповернулися. І, звичайно, питання не завжди таке одностороннє, як в цьому прикладі. Як я сказав, відносини – це стосунки. Стосунки – це дорога з двома сторонами, з двостороннім рухом. Але в мене питання серйозне. А чи в тих стосунках, в яких ми переживаємо кризу, чи проблему, чи де прийшло охолодження, чи ми зробили там все зі свого боку? Чи ми постаралися зі свого боку? Останній приклад, друзі, і ми будемо мати молитву, але мушу сказати про це. Бо не один раз я це кажу для сімей, які приходять із наміром опустити руки, здатися і більше за сім'ю не боротися. Коли до мене приходять такі люди, я використовую, я це називаю важку емоційну артилерію. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, якщо в сім'ї народилася дитина з інвалідністю, от хвора дитина, чи це означає, що цю дитину треба добити? Ну, так, як Гітлер робив. Щоб тільки здорові лишилися. А якщо хворий, той, хто потребує догляду, той, хто потребує особливої уваги, ну, то на що він буде заважати? Кажу, ви згодні з такою позицією? І ні один ще чоловік, ні одна дружина, які сиділи напроти мене, вони не сказали, так, так, ми згодні. Вони кажуть, ні, ну, звісно. Якщо народиться така дитинка, про неї треба піклуватися. Значить, Бог так довірив нам це. Бог знає, що ми з цим справимося. До речі, хочу зробити паузу тут. І я знаю, що в нашій церкві є люди, є батьки, в
в яких сім'ях ви виховуєте, ви піклуєтесь про дітей з інвалідністю. В когось це фізичні вади, в когось це питання, пов'язані з розвитком або з ментальними особливостями. Браті і сестри, хто робиться щоденно перед Богом, як тато, як мама, можливо, як член родини, член сім'ї, просто дозвольте висловити вам величезну вдячність і величезну повагу і захоплення тим, що ви робите, тому що ви навіть не уявляєте, яким прикладом ви є для всіх нас. Ви справжні герої, браті і сестри. Ви справжні герої. І коли я проводжу цей приклад для сімей, що проходять кризу, я кажу, скажіть, будь ласка, а ви б, якби у вас захворіла дитина, сталося лихо, або аварія сталася, катастрофа, невже ви сказали, давайте доп'ємо? І вони кажуть, ні. І тоді я ставлю інше запитання. А чому ви готові добити відносини, які захворіли? Не вбивайте свою сім'ю. Не добивайте. Ваша сім'я захворіла. Вона пережила катастрофу. Вона пережила потрясіння. Ваші відносини пережили великий стрес. Але це не означає, що на них треба поставити крапку. І знаєте, браті і сестри, в що я вірю? Я свято вірю, що наш Бог зціляє не тільки наші фізичні тіла. Минулого разу, коли я проповідував про зцілення. Цього разу, коли я вже закінчив підготовку проповіді, я кажу, Господи, а чим завершити це слово? Бог сказав мені, ти минулого разу говорив про зцілення тіла, але нагадай моїм дітям, що я зціляю не тільки тіла, я зціляю душі, я зціляю стосунки. Я хотів би, щоб ми встали зараз перед Богом. Якщо ви знаєте, що в якихось стосунках у вас є відхилення від Божої волі, або ви ще зі свого боку зробили не все, що мали, або, можливо, навпаки, вам треба простити і відпустити. Давайте ми дозволимо Богові зцілити наші стосунки. Відкрити нам те, що залежить від нас. Можливо, розібратися з якимись неправильними уявленнями. Можливо, скоротити дистанцію, просто поговорити. І я вірю, Ісус буде зціляти, бо Він Бог-цілитель. Я молюся, Господь, сьогодні і благословляю кожного з нас, хто сьогодні проходить якесь випробування. Господи, бувають різні сезони, і, можливо, хтось прямо зараз він проходить сезон труднощів. Я молюся, Боже, хай сім'я витримає, хай стосунки витримають. Може, це стосунки між чоловіком і дружиною. Хай будуть вони зцілені. Може, це стосунки між батьками і дітьми. Хай будуть вони зцілені. Може, це стосунки між молодшим поколінням і старшим поколінням, дідусями, бабусями і внуками. Хай будуть вони зцілені. Може, Господь, це стосунки між друзями, які ожорсточились один від одного, або між рідними братами, сестрами, чи стосунки в родині. Ми просимо, Боже, Боже наш, в тому, що залежить від кожного з нас, поможи нам зробити все, що прийшло відновлення і зцілення, а все інше просто віддати в Твої руки. Ми сьогодні молимося, ми довіряємося Тобі, і ми дякуємо, що Ти є Бог родин, Ти є Бог сімей, Ти є Бог поколінь, Ти є Бог відносин. Бо Ти є Бог любові. І ми ім'я Твоє, Святе Господи, превозносимо і благословляємо. І віримо, що Ти виконуєш волю свою в нашому житті. Тобі вся честь, і слава, і хвала повіки. Амінь. І давайте ми віддамо Богові славу.